перші сніг. Ляки, наче зайчикова шубка, але він швидко зникає. Це урок читання у 4 класі в Буянському ліцеї. Школа другий тиждень поспіль потрапляє під графіки відключень. Втім, навчання тут не зупиняли. У класах, де недостатньо світла, використовують ліхтарі. Дивіться, у нас різні плакати, у нас дуже багато словників, у нас дуже багато додаткових матеріалів, дуже багато різних збірочок. Через вимкнення світла у школі не можуть користуватися мультимедійними дошками. Замінили їх друкованими матеріалами. Ми багато часу вже використовували електронну дошку для того, щоб дізнаватися про щось нове. А зараз вже частіше ми не маємо такої можливості. Так само уроки робити вдома важче. В мене особисто змінився графік того, як я роблю уроки. Спочатку я робила уроки, коли було світло в день, але тепер змінився графік на ніч. Те, що не встигла, то вночі, коли вже є світло. Може бути о 9-й годині, може бути о 12-й годині. Вчителька Марія Хавка розповідає, через вимкнення світла збільшується навантаження. У мене самі двоє дітей, маю з ним трішечки повторити вивчений матеріал. І крім цього, коли вже ніччю, включають нам світло 12-й годині, 11-й, коли як, починаю працювати до 2-ї, до 3-ї, до 4-ї ранку, ну як виходить. У ліцеї тривалість уроків не скорочували, бо світло вночі переважно є, тому приміщення встигають нагріватись. Ліхтарі купили, коли облаштовували укриття. Уроки та групу продовженого дня завершують до 16-ї години. Ми користувалися цими графіками, вони більш-менш були стабільними і ми могли працювати. Зараз є нестабільні відключення, ми змушені якось працювати спонтанно, так працювати за умовами. Щоб встигнути приготувати їжу, працівники їдальні приходять на роботу раніше. Стараються вкладатися у той час, поки є електроенергія, і приготувати дітям їсти. Школам області в період відключень електрики рекомендують максимально використовувати світловий день та навчатись очно. Це не стосується приблизно 50 закладів, де немає укриттів і навчання дистанційне. В цей тиждень дистанційна освіта є неефективною. Якщо один мікрорайон відключений, є світло у іншого. Тобто ми вже говоримо про те, що діти не в рівних умовах. У кого повезло, той попав на урок, кому не повезло, той не попав на урок. Також школам області пропонують збільшити тривалість зимових канікул. Почати їх 26 грудня, а завершити 27 січня. Надолужувати можна буде в червні або навчатися по суботах. У період канікул для дітей старших класів мають діяти очні консультації, аби вони готувались до іспитів. Ірина Капуш, Назар Волошенюк, Суспільне новини, Чернівці.